ще вчора, позавчора говорилося про те, що ну навряд чи президент Зеленський зустрінеться з Дональдом Трампом, нічого про це не говорить. Ніякі розмови стосовно цієї зустрічі не велися, не домовлялися, конкретики немає. Та й сам Дональд Трамп був доволі категоричний в своїх висловлюваннях під час виступів. А от сьогодні, от за 3 хвилини, має зустріч відбутися. Ваші думки стосовно того, як то все ж таки вдалося, для чого і чого нам звідти очікувати? Ну, дивіться, по-перше, Україна зараз в складній ситуації, тому що в цілому останні 3 виборчі цикли, ну, якщо ми трошки згадаємо історію, ситуацію в Україні, українських посадовців, ну, українських очільників правоохоронних відомств намагалися використати в рамках виборчої кампанії. І я тут не кажу, що всі там українські дипломати поводили себе ну абсолютно двопартійно. Да? Ви пам'ятаєте, що коли, припустимо, Хіларі Клінтон і Трамп змагалися, то ну в цілому більшість українців писали про перемогу Хіларі Клінтона, а потім ну видаляли пости. Тому зараз дуже важливо вести двопартійний діалог. Тому що є 2 фактори. Перше, я вам як політичний консультант, який бере участь в цих виборах, і ми організовуємо польову роботу в Штатах, які сумніваються, можу сказати, що дійсно ну, оцей мерджен, да, оця різниця між кандидатами, вона на рівні похибки соціологічних досліджень. Це дійсно так. І в кожної партії є свої плюси, на яких вона може грати і може перемогти в Штатах, які сумніваються. Припустимо, економічні меседжі Трампа. Знову ж таки, я не кажу, вони правильні, неправильні, я кажу, що працює, що ні. Чи мобілізаційна кампанія Харріс, яка ну краще організована, припустимо, у вигляді роботи з волонтерами і більш емоційна, да? І так далі, і так далі. Тому така зустріч, вона є логічною. Мало того, я думаю, що українській делегації так само потрібно працювати більше із конгресменами, з нижньою, з верхньою палатою парламенту, тому що більшість грошей фізично, вони ж проходять не через executive orders президента, вони проходять через Magic Committee, бюджетний комітет і комітет апропріації. Це такий, як комітет узгоджень, якщо перевести. Да? Це, до речі, один з найбільш впливових комітетів тут в Сполучених Штатах. І тому, власне, в рамках цього в парламенті постійно змінюється більшість і в нижній, і в верхній палаті, тому що вибори в США відбуваються постійно. Да? І більшість голосів для демократів чи республіканців, буквально декілька депутатів, да, можуть її змінити. І вона постійно змінюється. На цьому і будується система стримувань, противаг, політичних противаг в Америці. І республіканці зараз мають високу підтримку, в першу чергу через те, що ну, частина виборців асоціюють їх з більш ефективною економічною політикою. Тому така зустріч з Трампом є логічна. Вона є логічна після досить неприємних оцих скандалів про лист Джонсона про українське посольство. Знову ж таки, не буду коментувати, чи є на це причини, чи ні, але безумовно, це був інструмент, який підтверджує їх виборчий меседж ну, кампанії республіканців, які говорять про те, що давайте всі кошти витрачати виключно в Сполучених Штатах. Він простий, він не зовсім правильний, але він сприймається частиною виборців в Центральній Америці. І ця зустріч, вона необхідна, і я сподіваюся, що вона допоможе в двопартійному діалозі, який для нас вкрай важливий і після виборів. А нова адміністрація буде сформована вже в лютому, і відповідно це може бути, звісно, і адміністрація Трампа. Цікаво. На вашу думку, от якщо говорити про, ну, скажімо так, підведення підсумків цього візиту Зеленського до Сполучених Штатів, якщо так подивитися, якщо ця зустріч з Трампом дійсно відбудеться, ну, і, вочевидь, вона відбудеться, і Трамп і Зеленський про це заявили,
Тут більше плюсів чи мінусів? Бо виходить так, що ми залишаємося без змоги наносити далекобійні удари по території Росії. І, вочевидь, саме вибори – одна з таких причин, що це рішення не ухвалено Джозефом Байденом. Але є гроші, є збройна підтримка. То тут про що можна говорити? Більше плюсів, мінусів чи ще не зрозуміло? Ну, дивіться, більше однозначно плюсів, тому що я ще раз наголошую на двопартійній підтримці. Рішення про використання зброї, ну, його до виборів не буде. Це рішення, яке саме по собі, воно має не стільки тактичний характер, тому що, по суті, ну, якби Україна використовує в тому числі і атаку по військовим об'єктам, що є логічно. Да? Ну, це так само є логічно, як, припустимо, коли Хамас здійснив терористичний акт і Ізраїль використовує зброю, щоб знищити терористів Хамас. Це логічно. І відповідно, тому що це частина захисту себе. Але заяви про це до виборів, безумовно, не пролунають. Чому? Не тому, що політики цього не розуміють, а тому, що далі, після подібних заяв, і Путін також в ці дні проголосував, ну, деякі оновлення своєї ядерної доктрини. По суті, змін там великих немає, але це деякий інформаційний привід і робота для російської дезінформації про те, що от Путін може почати Третю світову і ядерну війну, який, ну, досить болюче сприймається американцями, якщо Росія ще більше і більше буде цей меседж, ну, скажімо так, поширювати. Знову ж таки, давайте будемо відвертими. На United Nations General Assembly, да, на Генеральній асамблеї ООН вчора обговорювалися не лише питання України. Україна була ключовим питанням, але там третій великий блок – це саме взагалі широке питання використання ядерного озброєння. І, відповідно, обговорювалися інші питання. От, припустимо, я потім була на такий великому геополітичному форумі Atlantic Council, це ключовий аналітичний центр Сполучених Штатів. І там, ну, в тому числі м'яко обговорювалася необхідність більш інтенсивних реформ, необхідність більш чіткого бачення економічного розвитку України. І на ці питання теж потрібно відповідати. І якраз на ці питання, коли ми матимемо відповіді, то республіканці перші будуть голосувати за додаткову і зброю, і фінансову допомогу Україні, бо вони за економічну кооперацію. Да? Тобто їх ключова модель, яку озвучують і очільники Heritage Foundation, от коли була зустріч там пані Вагнер, яка очолює консервативний, тобто прореспубліканський центр Heritage Foundation, говорила про те, що ми за допомогу України, за допомогу Ізраїлю, але ми не за те, щоб видавати ковдри, ми за те, щоб видавати зброї, і ми не за те, щоб видавати їжу, ми за те, щоб видавати ну, спосіб добутку цієї їжі. Да? І це та ідеологічна модель, яка у них дуже глибоко прописана в аспекті, ну, ліберальності, економіки. Тому, безумовно, з Трампом потрібно теж говорити з двох причин, тому що а, ну, є вірогідність, що він стане президентом, б, ключові рішення про Україну, вони проходять саме через парламент, а там республіканці мають сильну позицію, і знову ж таки, вони природньо мають сильну позицію, тому що там завжди баланс, да, у більшості і меншості, це декілька депутатів. І третє, ну, давайте згадаємо, що в цілому, коли захопили Крим, то в тому числі республіканці давали нам зброю, і давали зброї не менше. Да? І зараз, я думаю, що на полях зустрічі Організації Об'єднаних Націй також велися дуже сенситивні розмови про формат мирних перемов, і ці речі багато обговорюють з експертами, тестують саме, ну, в якому форматі цей мирний договір може існувати. І, безумовно, це не публічна дискусія, тому що дуже багато сенситивних питань і для України, і очевидно, що ці питання будуть сенситивні і для зазомбованого російського суспільства, да, яке бачить, ну, певну свою доктрину, да, але ці речі на полях, вони
безумовно обговорювалися вчора в Нью-Йорку. Але знову ж таки, вчора в Нью-Йорку я чула в тому числі речі про те, що потрібно більше конкретики, потрібно більше економічної кооперації і потрібно більше реформ, що ну, українській стороні треба бути менш політичними, а більш ну, політично нейтральними і в тому числі працювати над економікою. Що, знову ж таки, складний меседж, да, тому що працювати над економікою, коли ну, проти тебе воює Росія, це складне завдання. Але, тим не менш, це те, що вчора обговорювалося, в тому числі на дискусіях ключових аналітичних центрів в Сполучених Штатах. Загалом, ви знаєте, таке відчуття виникає, як у студентів перед екзаменом. Нібито оцей час до виборів – це такий час для того, щоб успіти все, що не було зроблено до. Ми бачили чергову там допомогу, яка військова була виділена. Далі це анонс на 5,5 мільярдів доларів. Потім Джо Байден їде, по-перше, до Німеччини, де він не був всі ці роки, а тепер їде до Рамштайну. І там ми побачимо знову ж таки лідерів, та, які будуть говорити про подальші кроки допомоги Україні. Не вистачає те, чого Україна ще чекає. Це дозвіл бити по території Росії, це запрошення до НАТО після правильного завершення війни. Ну і що ще Україна може чекати на останні? Ну, збільшення, звісно ж, військової допомоги. Ну, інтеграція до Європейського Союзу. Інтеграція до Європейського Союзу. От відчуття таке, що зараз ми виходимо, знаєте, на оцю на фініш і, відповідно, чекаємо, чи встигне Джо Байден прийняти ці важливі для України рішення. Як думаєте, чи візьме він на себе цю роль, щоб вже так війти в історію, так війти в історію? Чи все ж таки не наважиться? Ну, дивіться, це дуже важливе питання, тому що взагалі на всіх демократичних заходах мова йде про Biden's legacy, да? Тобто мова йде про саме який слід Байден залишить як президент. Він залишиться як сильний президент, чи він залишиться як слабкий президент. І, відповідно, зараз виборці вважають, що в зовнішній політиці він не є сильним президентом, в першу чергу апелюючи не до України, а до Афганістану. І особливо аудиторія виборців, які є ветеранами американської армії, на фокус-групах, на соціологічних дослідженнях, вони згадують, що вихід з Афганістану – це ну, не найбільш там яскрава сторінка американської історії. Але знову ж таки, тут є один момент входу в історію. Інший момент підтримки своїх кандидатів на парламентських виборах і підтримки Камали Харріс на виборах в ну безумовно на виборах президента. Да? І зараз до Камали Харріс є позитивне емоційне сприйняття частини виборців, але так само є дуже великий такий елемент Камала Кюріосіті, да, що вони мають на увазі, що позиція Камали Харріс по ряду питань вона досить абстрактна, і по ряду питань вона змінювала свою позицію. Ну, це стосується здебільшого не зовнішньої політики, а, припустимо, питання фракінгу, це ну, добуток газу ну, певним методом, який важливий для Пенсильванії, де це дає там робочі місця, але з іншого боку може шкодити екології. Да? І тут якісь різкі заяви, вони можуть мати вплив на виборця, який сумнівається, да? А такі виборці в кількості 3, 5, 10, 100 тисяч людей можуть вирішити, хто буде в Білому домі. Часто буквально декілька десятків тисяч американців в таких штатах вирішували, хто буде в Білому домі. І погодьтеся, тут скоріше йде боротьба за переконання на ті меседжі, які вже існують, ніж можливість ну, до, ну, за місяць да, вивести нові теми і переконати всіх виборців в новий інформаційний час в тому, що ці теми вони важливі. Подивіться навіть на ЗМІ, як вони висвітлювали позицію. Тобто вони перші дні Генеральної асамблеї більше висвітлювали загальні там виборчі позиції, і лише після прес-брифінгу Камали Харріс з Зеленським і заявами Джонсона про те, що начебто Україна знову намагається втрутитися в вибори Сполучених Штатів, ця тема почала бути ну, в топ-топ заголовках. Хоча, знову ж таки, на початку цього тижня були досить цікаві
елементи роботи з українськими делегаціями, бо ну, Генеральна асамблея, це ж проходить Генеральна асамблея і паралельно проходить ну, сотні інших заходів. От вчора в Нью-Йорку, припустимо, ну, я була на двох заходах, на яких я працювала, але я знаю, що паралельно існувало як мінімум, ну, 10 заходів, про які я знала і не брала в них участь, вони існували для іншої частини. Тобто це велика-велика така інфраструктура, да, в тому числі поширення меседжів, да, поширення меседжів на світових лідерів, які будуть сприйматися в тому числі на рівні їх законодавства, тому що Німеччина, припустимо, від рішень Німеччини, їх парламенту, в тому числі залежить допомога Україні. І не від рішення Європейського парламенту, а саме від рішення парламенту Німеччини. А ви бачите, що там, ну, знову ж таки, досить, ну, складна історія, припустимо, з підтримкою Шольца і з того, що його популярність, вона падає. І Шольц починає говорити про мирні перемовини. І, як на мене, коли Шольц починає говорити про мирні перемовини, це, ну, є якби деяким елементом, що така підготовка, вона відбувається. Я це теж бачу з кулуарних розмов, що така підготовка відбувається, тому що так само йде глибоке вивчення стратегії роботи Росії на окупованих територіях, механізмів реінтеграції, динамік реінтеграції, да, тобто багатьох-багатьох факторів, які важливі. Тут треба розуміти, що західний світ, він не поспішає, але він рішення приймає все ж таки зважено, і, на щастя, тут не приймає рішення одна людина. Тут хочеться тоді спитати про друзів миру, про той, ну, саміт або ту платформу, яку анонсують Китай і Бразилія, і враховуючи ці моменти, що так чи інакше йде підготовка до мирних перемовин або чогось подібного, то питання, на вашу думку, чи зможе Китай і Бразилія переманити на свою сторону якихось українських союзників для того, щоб почати готувати платформу для того, щоб домовлятися з Росією? Ну, знаєте, вчора от на цьому заході Atlantic Council виступав колишній очільник американського посольства в Китаї. Ну, це дипломат найвищого рівня. І ми багато говорили про складні відносини Сполучених Штатів з Китаєм. З одного боку, величезний торговий партнер, з іншого боку, ну, інші елементи, тому що все ж таки Китай є країною, яка не підтримує демократію як, ну, скажімо так, найкращий спосіб врядування. Да? Тому, якщо ми подивимося на це, то Китай, безумовно, буде виступати арбітром. Індія також намагається взяти активну роль в цих мирних перемовинах, тому що Індія теж страждає від, ну, певного елементу supply chain і постачання, да, відповідно, аграрної продукції. Китай, він постійно переймається з можливими вторинними санкціями, да, і, до речі, представники Китаю, вони, ну, намагаються дізнатися ці елементи. Тут в Нью-Йорку вчора я спілкувалася з декількома, тобто вони м'яко, скажімо так, звісно, намагаються зрозуміти, що відбувається, зрозуміти ситуацію, да, але в той самий час, безумовно, коли ми побачимо більш активну участь Індії та Китаю, ми побачимо, що це перший дзвіночок до, ну, знову ж таки, не просто мирного саміту, бо мирний саміт з партнерами про обговорення продовольчої безпеки і регіональної безпеки, протидії ядерному потенційної агресії. Це вже відбувається, і це відбувається постійно. Ця коаліція, вона зрозуміла з першого засідання Генеральної асамблеї ООН. А ось саме формат, що в деталях буде включати мирний план, і, ну, ми ж з вами розуміємо, що це будуть речі складні. Складні для обох сторін, да? От це все зараз обговорюється, і, безумовно, роль Китаю тут буде як посередника, тому що це додатковий для них аргумент в, ну, великій геополітичній грі, який пов'язаний з, ну, в цілому стратегією Китаю і, ну, в їх подальшому геополітичному впливу, який вони нарощують, бо всі
Ну, вельми шановні експерти вчора, яких я бачила, і представники великого бізнесу, такого як Amazon, Ford, вони зазначали, що, звісно, ну, не можна сприймати Китай, як, ну, тут в Америці сприймали його в 90-х роках. Зараз це абсолютно інша країна. Зараз це країна, яка вибудувала свої ланцюжки постачання, і зараз це країна, яка має абсолютно інший геополітичний вплив. І не лише в аспекті, ну, їх позиції по війні Росії проти України, але і в економічному аспекті, який, ну, для США безумовно є, ну, одним з пріоритетних. Пані Катерино, дякуємо вам за коментарі, за роз'яснення. Дякую вам. І до наступних зустрічей в ефірі «Говоримо». Катерина Одарченко, керівниця Інституту демократії та розвитку політа, була з нами на зв'язку.